Верховна Рада затвердила в другому читанні законопроект про закріплення в Конституції стратегічного курсу України на членство в Європейському Союзі і НАТО. За проголосували 334 народних депутати. Законопроект вносить зміни в 4 статті Конституції України. У запропонованій редакції йдеться про те, що президент, Верховна Рада та Кабінет міністрів повинні забезпечувати реалізацію стратегічного курсу України на членство в Європейському Союзі і НАТО. У перехідних положеннях до законопроекту сказано, що використання наявних військових баз в Україні для тимчасового перебування іноземних військових формувань можливе на умовах оренди в порядку, визначеному міжнародними договорами. Як йдеться в пояснювальній записці, закріплення на конституційному рівні правової визначеності курсу України на членство в ЄС і НАТО мобілізуватиме українське суспільство і українську владу та сприятиме реформам, спрямованим на досягнення критеріїв повноправного членства. На кордоні Колумбії з Венесуелою група венесуельців з плакатами вимагає, щоб в їхню країну пропустили гуманітарну допомогу зі США. Харчові продукти й медикаменти відправила адміністрація Дональда Трампа. Вони в дорозі. Однак Ніколас Мадуро відмовляється їх приймати, оскільки Сполучені Штати серед тих країн, які визнали опозиціонера Хуана Гуайдо виконувачем обов'язки президента Венесуели. Попри те, що в країні спостерігається надзвичайна гостра нестача їжі та інших товарів першої необхідності, адміністрація Мадуро сказала, що жителі країни не жебраки. На КПП з венесуельської сторони дороги в обох напрямках блокують контейнери та цистерни. Також на кордон направили сили самооборони. Ця група протестує з колумбійської сторони. Все лекарства должны попасть в страну, поскольку много людей умирает из-за нехватки медикаментов. Многие умирают на операционных столах. Не хватает даже перчаток и марли. Это лишь маленький пример. Но нашей стране не хватает и большего. Нам как можно скорее нужна гуманитарная помощь. Раніше прийняту гуманітарну допомогу закликав і міністр закордонних справ Колумбії. Венесуельский народ нуждается в этой гуманитарной помощи. Люди просят, чтобы она приехала. И Мадуро просто нужно не лишать наших венесуэльских братьев той помощи, в которой они нуждаются. Тим часом в місті, куди має приїхати допомога, люди збираються біля місцевої християнської організації, щоб отримати якусь інформацію. Неважно, кого вы поддерживаете, оппозицию или правительство, если ваш ребенок заболел, а вы не можете купить лекарства, и он умрет, то это очень печально. Думаю, нужно провести мирный диалог. Что-то ведь можно придумать. Саме через цей КПП венесуельці наразі масово покидають країну в пошуках кращого життя. Як передбачається, вже виїхало близько 3 мільйонів людей. Крім того, тисячі венесуельців щодня переходять на колумбійську сторону, щоб купити в магазинах продукти. Щонайменше дві людини загинули під час обвалення 8-поверхового будинку в Стамбулі. Трагедія сталася напередодні. 6 людей постраждали. 3 із них рятувальники витягли з-під завалів. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Будівля розташована в районі Картал в азіатській частині міста. Согласно системе адресной регистрации, в этом здании было 7 этажей, плюс один первый. В доме было 14 квартир. Районный глава только что мне сказал, что по этому адресу было зарегистрировано 43 человека. Причина обвалення поки не ясна. За словами міської влади, 3 верхніх поверхи будинку були зведені незаконно, а на 1-му поверсі розташовувалася текстильна майстерня, яка працювала без ліцензії. Як повідомляють турецькі ЗМІ, президент Таїп Ердоган відправив на місце події міністрів внутрішніх справ і захисту навколишнього середовища. Жителів сусіднього будинку евакуювали, оскільки є побоювання, що він також міг постраждати під час обвалення. У єгипетській провінції Ельмінія виявлено стародавній некрополь. На глибині близько 9 метрів під землею знайшли десятки мумій. Вони належать до пізнього періоду династії фараонів при Птоломеях. Це приблизно з 300 по 30 роки до нашої ери. Некрополь, о котором мы говорим, находится на глубине почти 9 метров. Там обнаружены 4 погребальные шахты и очень много мумий, более 50. Около 40 сейчас выставлены на обозрение. Серед усіх 12 мумій дитячі. Хто похований в цьому некрополі, ще потрібно дізнатися. Але вже з'ясували, що це люди різної статі і з різних верств. Хто вони? Хто був муміфіцирован? Це головні питання. Імен там нет, їх не написали. Но вполне очевидно із методу муміфікації, що ці люди займали високе положення.
Деякі мумії загорнуті в тканину, інші були поміщені в дерев'яні труни або кам'яні саркофаги. Знахідку зробили в районі археологічного об'єкта Туна-ель-Габаль. Вона стала першою в нинішньому році. У розкопках брали участь Вища рада у справах старожитностей і Центр археологічних досліджень університету Ель-Міні.